Прокуратура Харківської області напередодні порушила кримінальне провадження проти підполковника обласного управління МВС Сергія Тарабанова на форумі Євромайданів у Харкові. Відеокамера зафіксувала, як під час нападу на учасників демонстрації в одного з тітушок випав ніж. Підполковник міліції, побачивши його на землі, не вилучив ніж як доказ нападу, а допоміг хлопцеві спортивної статури його забрати. Цьому ж чоловікові міліціонер допоміг втекти, а перед цим декілька правоохоронців відбили одного з нападників і допомогли йому сховатися за силовиками щитами. Міліціонер, який допоміг приховати зброю, є високопосадовцем.